Історія відносин Івана та Марічки схожа за драматизмом із відомою п'єсою Шекспіра. Одначе вона наша, суто українська, і навіть міфічний світ, до якого раз по раз повертаються думки героїв, він наш, рідненький. Це унікальна картина минулого, теперішнього та майбутнього, яке одночасно можна прочитати та усвідомити завдяки книзі Коцюбинського або побачити та відчути у фільмі Параджанова. Це твори, яким за мальовничістю поки немає рівних у нашій літературі, тому це однозначне перше місце в моєму рейтингу. Вихід фільму «Тіні забутих предків» було приурочено до сотої річниці із дня народження Коцюбинського, тому вся робота сходилася до того, що він має вийти саме 1964 року.